найщиріші вітання. Це програма «Рівне культурне». У студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я пропоную поговорити про розвиток сучасної української літератури, а саме на теренах Рівненщини. І я з радістю представляю сьогодні мою гостю. Це Ірина Баковецька-Рачковська, письменниця, голова Рівненської організації Національної спілки письменників України. Вітаю тебе, Ірино. Привіт. Ну що ж, я надзвичайно рада тебе сьогодні тут зустріти. І наша зустріч не випадкова, тому що нарешті у Рівному відбувається чергова презентація твоєї книги «Пластиліни», яка лежить поруч нарешті з тобою. Нарешті чергова. Нарешті чергова, так, тому що вже була презентація, вже люди трохи почитали книгу, ну і, напевно, вже є такі конкретні, як то кажуть, прихильники, які прийдуть цілеспрямовано на зустріч з тобою, щоб, можливо, обговорити книгу. Так. Книга знову зробила колообіг книги в природі. Так, книга, ми, до речі, були 2 роки тому, вже спілкувалися про неї, коли вона ще не вийшла. Ну, в травні буде 2 роки, коли вже в мене народилась моя дитинка, 4-та. От, ну, тоді ще про пластилін, власне, майже нічого не говорили, тому що книга вийшла, вона свіжа, вона не резонансна. Тепер я вже об'їхала Україну, побувала майже у всіх містах, ну, мається на увазі обласних, от, і повернулася вже з презентацією тут, з відгуками, з рецензіями, з відгуками блогерів, блогерок, письменників, критиків. Різні були думки, книгу мою, і возвеличували, що це там щось нове в українській літературі, другі казали, що це взагалі страх і трепет, що це вона написала, і демонстративно... Котиться ця література. Демонстративно кинули її... От, на камеру. Тому, але це все спровокувало її резонанс, тому що і хороша критика, і погана критика – це реклама. Так. От, і, власне, сьогодні, знову ж таки, вона презентується по Рівненщині. Є пошановувачі і саме цієї книги, і взагалі моєї творчості. От, в обласній бібліотеці для молоді буде проходити дійство, презентація і плюс перформанс етновіршів. Сьогодні я маю цілий проєкт «Айвангард і етно». До мене долучилися дуже прекрасні музиканти наші рівненські. Це Михайло Дробина, Артем Аврусевич. І ми створили такий от рок, етнорок, етнорок поезію, так назвемо, тому що це були просто етновірші, які я читала і співала. От, сьогодні ми будемо представляти такі от, до речі, сьогодні модне слово «кроссекторальний продукт». Що ж, чи вдалося зробити цей кроссекторальний продукт? Ну, вірші, спів, етно, рок-музика, я думаю, 4 напрямки достатньо, аби голосно заявити про... Ну, про такий от аспект, продукт. От, і, власне, саме з цим продуктом ми вже дуже успішно дебютували у теж в 2 містах України, це, ну, безпосередньо в столиці, от, і в Чернігові на фестивалі «Литаври». От, і сьогодні будемо представляти це для Рівненщини. Скільки часу вже пройшло відтоді, коли ти очолила Рівненську організацію Національної спілки України на Рівненщині? 16 травня буде 4 роки. Так. Що вдалося за цей час зробити? Чи вдалося якось гучно заявити про те, що літератори на Рівненщині є, що вони розвиваються, якось можливо їх розшевелити, активізувати, заявити по-новому, можливо є нові митці, які приходять, яких вдається відкривати? І що для цього потрібно сьогодні робити? Ну, найбільшою такою... Ну, зрушенням, навіть так би я сказала, у своїй роботі я можу точно заявити про те, що дуже багато молоді доєдналося до спілчанського, ну, руху, можливо, навіть так. Це дуже так масштабно, пафосно, але все ж таки.
Є, які вже ми, наприклад, прийняли члени національної спілки, є такі, які просто долучаються до проєктів, вони ну, якби не бажають, не мають там бажання вступати чи бути офіційно в організації, але ну, факт того, що і тим цікаво, тому що нове вливання молодої крові. Ну, взагалі, ми самі розуміємо, що національна спілка, письменницька національна спілка, вона дуже така консервативна. І зрештою, ну, якби з однієї сторони це добре, тому що зберігаються якісь закони, канони, але це одна із напрямків може бути. Я вважаю, і ну, моя робота базується на тому, один із моїх таких основних аспектів роботи – це залучення молоді, тому що це нове бачення, нові стилі, нові жанри, тому що взагалі в літературі, ну, як в явищі де-факто з'явилося за цей період, там, з 2014 року, за ці 5 років, різні європейські тенденції, погляди, бачення, стилі, жанри, знову ж, ну, повторююсь, але, власне, то різноманіття дуже влилося в українську літературну традицію. І молодь – це є ті акумулятори, акумулюють, та, які ну, дійсно роблять оцей молодий авангардний внесок. І, власне, усі наші проекти, вони базуються на організації саме цих молодих людей. Старші вони, поважні, досвідчені, вони підказують, долучаються, але фактично такий основний кістяк організаційної такої, знаєте, чернової роботи – це є молодняк. От. І сьогодні ну, ці люди, ці молоді постаті наші рівненські, так, літераторів, вони активно влилися і в всеукраїнські літературні процеси, є цікавими завжди гостями українських літературних фестивалей, є деякі, які за кордоном беруть участь, якщо є така можливість, якесь запрошення, тобто є отакий навіть обмін. Ну і ще такий момент, що за цей період ми налагодили зв'язки між іншими країнами, мається на увазі в плані літератури. З ким саме? Що вдалося зробити? Безпосередньо Болгарія. Анна Багряна – це постійний лектор, вона сама українка, але вийшла заміж, є ну, повноцінною жителькою цієї країни. От, потім Азербайджан, Кінуля Ріф, вона до нас теж була, завітала з творчим і з таким офіційним візитом. Це і Польща. Безпосередньо Адам Марик, який був цього року, ну, тобто та, минулого року, ще в мене рік 2019. Так. Ну, як це там, бухгалтерський рік закінчується 9 лютого. Літературний, так, якось ще так, так само. От, він був, Адам Марик, він був таким хедлайнером, спікером у нас на фестивалі «Субкультура». От. Ну і цього року, власне, ці проекти, які ми, знову ж таки, традиційно хочемо запускати, от вони теж включають в себе іноземців, лекторів, учасників, хедлайнерів за кордону. Так. Ну, коли ми вже, власне, перейшли до планів на 2020 рік, і він, ну, от тільки, як то кажуть, ще такий період, можливо, десь розкачки йде, сьогодні, власне, відбувається такий перший захід. Що буде далі? Які маєте плани? Хто вас буде підтримувати? Чи від кого очікуєте підтримку? Тому що я знаю, що в цьому плані, в плані якоїсь такої проєктної діяльності, на сьогоднішній день ви є надзвичайно активною. Ну, в першу чергу я вітаю і себе, і тебе з перемогою в конкурсі експертів. Ми от, та, з тобою стали експерти Українського культурного фонду. Це дуже почесна місія, вважаю, тому що ми оцінюємо людей, які з надією чекають на реалізацію цікавих, хороших, крутих проєктів. Ну, це відповідально, звичайно, тому що і хтось, і наші проєкти буде оцінювати, тому що безпосередньо рівненською письменницькою організацією на український фонд, на грант, на конкурс, так, гранту, було подано
дві заявки. Це субкультура фестиваль і всеукраїнський арт-семінар «Куст», але цього року ми його робимо масштабніше, ми його трошки трансформуємо, і він буде називатися «Куст Вест». Тобто сюди вже включається і польський такий аспект. Це буде україно-польська школа, школа перекладу «Куст Вест». Я дуже вдячна Тетяні Землякові, це наша колега з Хмельниччини. Вона є, ну, скажімо, таким містком між Польщею і Україною в плані літератури. Вона є письменницею, вона зголосилася бути проєктним менеджером даного, ну, проєкту, власне. Проєкту. Так. І навіть не менеджером, а менеджеркою. Ось, будемо до фемінітивів так звертати. Ну і плануємо, власне, реалізацію цих проєктів. Вони будуть реалізовані так чи інакше, тому що це є наші сталі проєкти. В нас є підтримка і обласної влади, і міської влади. Можливо, ми хотіли би, щоб це було фінансово більш масштабніше, ну, але, власне, на якісь конкретні етапи коштів так-сяк, але вистачає. От, тому я думаю, що наші проєкти зацікавлять поважне експертне журі, от, і ми отримаємо підтримку Українського культурного фонду, тому що минулого року ми отримали підтримку на проведення, на реалізацію проєкту «Всеукраїнський арт-семінар «Куст». Вийшло дійсно масштабно, тому що, ну, фінанси вони, на жаль... Він звучав. На жаль, фінанси відіграють роль і в літературі. Так. Що ви говорили про те, що багато сьогодні молодих письменників приходять. З чим вони приходять? Чи яка ця література сьогодні? Ну, власне... сама тематика, саме бачення, тобто бачення воно інше, так? От, відповідно там, до цінностей, до віку, до поглядів, до досвіду. Але от, тематики вони лишаються тими, ну, які торкаються сьогодення, які торкаються безпосередньо почуттів письменника, емоцій письменника, ті самі теми і війна в Україні, соціальна проблематика, той самий бурштин, який ще відлунюється в творчості наших літераторів. Тема кохання – це вічна, от до нас такі, геть-геть такий молодняк приходить, ну, всі починають з кохання. З кохання. І зазвичай з нещасливого. От, але згодом це все переростає в якісь інші теми, такі більш масштабніші, більш глобальніші для людства. От, і є поезія, є проза, є перформанс, багато наших письменників намагаються якось трансформувати свою творчість для цікавішої подачі. Тобто, власне, є потенціал, є задатки, є люди і є, слава Богу, єдність, яка дозволяє от виконувати такі, ну, скажімо, чорнові роботи для літературного процесу на Рівненщині. От, тому я сьогодні всім хочу подякувати і своїй команді творчій, літературній, і меценатам, і керівництву за те, що, ну, підтримують, сприяють, допомагають. Якщо аналізувати з минулого року проекти, які були реалізовані, за якими я особисто також спостерігала, це і «Куст», і «Суп», вони такі більш вузькі, тобто вони, напевно, не розраховані на якусь там масовість, як і фестиваль, да? Ну, ми звикли, фестиваль – це щось гучне. Тут вони такі більш камерні, я би сказала. Чи отримують, власне, літератори, які приїздять до нас у Рівне на фестиваль, те, за чим вони приїхали? Можливо, там якесь надихнутися, заявити про себе? Ну, власне, літературні фестивалі, вони і передбачають камерність, тому що література, вона, ну, конкретно, цілеспрямована,
елітарна, і, наприклад, не всі розуміють там якісь літературні певні тенденції. Багато хто хоче якогось танцю, драйву. Ну, тобто, література – це зовсім інше. От, і як для літературного фестивалю, то СУП минулого року зібрав чималу кількість. У нас було багато локацій, у нас було багато учасників. От, а стосовно Всеукраїнського арт-семінару КУС, це школа, і вона передбачає повне утримання учасників. Тобто харчування, проживання, переїзд по локаціям – це за рахунок організаторів. Тому ми не могли розпорушитися, так би мовити, на якусь загальну, ну, на масштабну таку, на більшу чисельну компанію. От, в нас стабільно є 20 учасників, випускники наші отримують сертифікати. От, і 13 лекторів, які цього року, минулого року, перепрошую, наставляли, навчали і були гуру наших учасників. Ну, тобто, знову ж таки, все впирається в фінанси. Можливо, якщо ми отримаємо фінансування цього року з Українського культурного фонду, там трошки буде більше спектр. От, але ну, будемо працювати при будь-яких обставинах. І створювати такі умови комфортні, щоб ми ці ні про що не думали, да? Тільки так творили собі. Зрозуміло. Якщо, чи можна сказати от вже сьогодні за результатами попереднього року, хто, можливо, там на кого найбільш позитивно вплинула участь саме от в даних фестивалях? Хто, можливо, розкрився, можливо, прийшли якісь нові літератори, да? От, буквально там прийшли ще нікому невідомим, але десь ну, зробили такий перший крок і заявили десь про себе. Чи є такі, ну, я б сказала, випускники, якими ви пишаєтесь? Так, звичайно. Нас багато, ми так називаємо їх кустяни. Багато в нас кустян, які от уже цього року КУС буде проходити вп'яте. Це традиційний наш такий хаб, хакатон. Ось, і от попередні випускники попередніх років, там, наприклад, першого, другого року, вони вже є навіть членами письменницької організації, там, національної спілки, ну, обласних організацій. От, серед рівненських випускників є такі, які вже є співорганізаторами, входять в оргкомітет наших проєктів, які теж є членами письменницької організації. От, тобто воно дає поштовх, тому що ясно, от, що за 5 днів ти не станеш письменником, тому що 5 днів проходить школа. Але ти вливаєшся в це середовище, ти спілкуєшся з такими людьми, які теж цим займаються. Іде якийсь обмін, якийсь досвід, поради, настанови. Воно все синкретизується і, зрештою, людина, якщо має потенціал, бажання, вона продовжує себе ліпити. Тому всіх запрошуємо долучатися до нашого процесу і ставати справжніми українськими літераторами. І хочу ще від тебе такий невеличкий коментар на останок нашої зустрічі. 5 навичок для сучасного письменника, якими потрібно оволодіти для того, щоб бути хорошим письменником. Ну, по-перше, це цікавість до всього, що відбувається в світі взагалі. Тому що письменник, він акумулює, проносить, проходить через, ну, тобто ця вся інформація, вона через нього проходить, і він дає якби свій такий внутрішній продукт, по-перше. По-друге, спілкування в своїй тарілці з тобі подібними. Якщо ти пишеш і ні з ким не спілкуєшся, це дуже погано, тому що ти не можеш себе оцінити, ти не можеш перейняти якийсь досвід. Тобто безпосереднє спілкування із літераторами. Читати.
Я розумію, що в нас дуже мало часу всіх. Я навіть чесно і чистосердечно признаюся, що останню книгу я читала, ну не знаю, мабуть, місяців 4 тому. Якось запитала своїх колег по перу, кажу, якщо ти читаєш верстки, це вважається за книгу. Так, тому що дуже активно зараз в нас ринули молоді, ну, старші письменники видаватися, наше видавництво «Спілчанське», «Оповідач», воно збагатилося за останні кілька місяців цікавою літературою. От, і в електронному варіанті сидиш, вичитуєш, перечитуєш, виправляєш. Але це все-таки виявилося, що це теж читання. От, це четверте. І п'яте – це самореклама. Ніхто за тебе не буде тебе рекламувати, твоїх книг. Видавництво – добре, блогери – добре, там, ну, не знаю, письменники, колеги по перу – це добре, але ти маєш навчитися правильно підібрати для себе оцю репрезентаційну схему. От, і якщо це все, оцих 5 зібрати, 5 зірок зійдуться, вийде дуже круто. Тоді ви досягнете своєї зірки. Так. Ірино, дякую за те, що сьогодні до нас завітала. Успіхів. Дякую тобі. Чекаємо нової книги. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що ви дивились програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.